Якісну освіту та перспективний фах пропонує здобути Львівський державний коледж харчової і переробної промисловості Національного університету харчових технологій. Абітурієнт має змогу навчатися за спеціальністю харчові технології, виробництво хліба, бродильне виробництво, маркетинг, готельно-ресторанна справа, комп'ютерні науки та інформаційні технології. У нас хороша матеріальна база, у нас висококваліфіковані викладачі, і мені дуже подобається, як викладають викладачі, як вони подають матеріал. Теоретичні знання студенти підкріплюють практичними навиками. Лабораторії навчального закладу обладнані сучасним устаткуванням, а виробничу практику студенти проходять у кращих готелях, ресторанах та на підприємствах України, Польщі та Словаччини. Роботодавці цінують випускників коледжу за знання та вміння, відтак 80% із них знаходять роботу за фахом. Рівень підготовки наших фахівців відповідає вимогам ті, котрі потрібні і в Європі, не тільки в нас. Тому наших дітей беруть, наших випускників. Крім того всього, вони мають можливість навчатися у нас у філії університету. Здобувати освіту студентам допомагають, окрім викладачів, і майстри практики. Усіх студентів коледж забезпечує житлом.